Особливістю цього фестивалю є те, що перший день фестивалю ми зробили українським. Виступають два українських виконавці, дуже-дуже цікаві музиканти. Ми хочемо показати, що в Україні наші музиканти не гірші, ніж закордонні, просто їх треба підтримувати, їх треба теж запрошувати, їх треба слухати. На другий день буде виступати учасник із тріо Іворе. Він грає на такому інструменті, який називається балафон. Ми в Тернопільщині цей інструмент не привозили. Третій день у нас є тріо із Сполучених Штатів Америки, дуже відоме тріо. І зазвичай з Сполучених Штатів завжди приїжджають музиканти з дуже якісними, з дуже цікавими програмами.